Правильно? Так, а вы? Мне кажется, это не очень. Спасибо.
Це половина додати чи майже? За чуть-чуть і буде так само. А хто погано рахує, то так і буде. Добре, що він того зараз не чує. Давай! Ні, не, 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 не,
Yeah!
Raul! Ele apoia, pelo meio, agora, pelo meio! Olha aí, ó! Ucraina! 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 Зліва! Дайте печеньку. Сухой я візьму, так? Ні.
Тяни, Андрюша, тяни! Если кого нема, Андрюша, спереду никого нема. Yeah.
Здорово.
Що, бачу їм дав. Субтитры сделал DimaTorzok.
Україна! Молодці!
Pas, pas. Давай, давай, давай!
Hey!
Pas, pas, pas! Piesze, piesze, piesze!
Сам, набирай, набирай, будь. Набирай. Я курил ее. Добре, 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 добре. Я собираюсь.
Yeah.
Marco, dai, ti piace?
Давайте третий, будет супер!
Thank you.
Запанує мили, браття, у своїй стороні. Душу і тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми Слава!